адміністративному працівнику Білоцерківського районного управління поліції здійснити обшук затриманої особи. Зараз буде проведений обшук. Так, поняті, будь ласка, підійдіть. Скажіть, будь ласка, це ваш портфель, так? Так. Це кусачки, так? Раніше судив? Так. На якій статті? 185-309. Що робили з викраденим майном? Брав, випалював, здаю на металобазу. Гроші куди витрачали? На свої нужди. На власні потреби? На власні потреби. Скільки разів вчиняли даний злочин? Три рази.